Доброго вечора. Розкажіть нашим глядачам трішки про себе. Ну, я з Донецька, з ультраздонецького Шахтера з 2009 року. Вот, сейчас, ну, после начала войны я переехал в Краматорск на подконтрольную Украине территорию. Вот, служил в полке Азов, был на Азовстале. Вот, 21 сентября меня поменяли. Вот, меня пригласил клуб сейчас на матч. Это, ну, грандиозное такое событие. Вот, я надеюсь, что скоро стадион будет полный. В ближайшее время стадион будет Донбасс-Арена. Вот, и Шахтер будет играть дома. Як саме змінилося ваше життя з 24 лютого? Ну, кардинально. Ну, війна в країні. Вот. Я продовжую служити на даний момент вот, до окончання війни. Ну, у всіх, мабуть, вона помінялася в житті. Нічого, ми все пройдемо. Вот, українська нація – дуже сильна нація. Вот, поэтому вопрос времени. Вот. Ви як давній вболівальник Шахтаря, сьогодні ви зробили перший удар на полі, розпочали цю гру. Які емоції відчували всередині, перебуваючи разом з гравцями, разом з улюбленою командою на полі? Супер емоції, це не передати, на самом деле це емоціонально дуже було. Вот. Ну, супер. Я не знаю, як це ще описати, ці емоції. Вот, спасибо за те, що дали таку можливість. А як вам сам матч? Сьогодні вболівали так само, як і раніше? Ну, не так само, як раніше. Раніше ми пили пісні. От, зараз. Ну, матч такой интересный, очень напряженный, будем так говорить. Счет 3-2 и прям, ну, интересный, интересный матч. Давно я уже не был на футболе, вот, из-за войны. Ну, очень классно, супер. Ви, як давній вболівальник Шахтаря, поділіться своїми враженнями з приводу молодого нинішнього українського Шахтаря. Хороші парни. Ми, у нас тепер грає більша частина українців. Вот, мало легіонерів. Ну, нічого, все буде хорошо. Я думаю, що війна закінчиться. Ребята і так на професіональному рівні, на високому рівні грають. Вот. У нас Ліга чемпіонів ще, нам треба її забирати. А як ви вважаєте, наскільки взагалі актуально та важливо наразі продовжувати жити в такі важкі часи та грати у футбол? Мы не должны уходить в какой-то траур и так далее. То есть футбольный клуб «Шахтер» на сегодняшний день показывает, что мы украинцы, нам вообще, ну, то есть война войной. Знаете, сейчас в Киеве включают свет, выключают воду, люди переживают то, что яйца по 70 гривен. Такая интересная ситуация. Ну, украинцев просто не победить. Делают дороги, мы играем в футбол. То есть назло всем русским.